На Дніпропетровщині створюють програму розвитку безбар'єрності. Її мета – зруйнувати перепони та зробити різні сфери життя комфортнішими для людей з інвалідністю. Доступність за 6 напрямками – фізична, інформаційна, суспільна, економічна, цифрова та освітня. Крім цього, серед проєктів і довідник безбар'єрності. Це посібники з коректного спілкування без упередження, стереотипів та дискримінації. Як принципи безбар'єрності запроваджують на Дніпропетровщині, розповість заступниця голови Дніпропетровської облдержадміністрації Ольга Горб. Вітаю вас, пані Ольго, у студії «Відкритого». Розкажіть, що таке безбар'єрність і чи стосується це поняття лише людей з інвалідністю? Вітаю вас і хочу зазначити, що це велика програма не лише для Дніпропетровщини, а для всієї України. В Україні Кабінетом міністрів вже затверджена всеукраїнська стратегія безбар'єрності і наразі кожні області розробляють свій регіональний план безбар'єрності. І це питання, воно достатньо давно вже обговорюється в суспільстві. Це є дійсна проблема, і вона стосується не лише людей з інвалідністю. Це є проблема для усього суспільства. Сьогодні безбар'єрність – це стереотип. І ми будемо намагатися розробити стратегію таким чином, щоб в нашій області було комфортно проживати від самого маленького жителя Дніпропетровщини, який тільки-тільки народився, і до самого старшого нашого мешканця. В Україні втілюють національну стратегію зі створення безбар'єрного простору. Як вона реалізується у Дніпропетровській області? Наразі ми розробляємо свою регіональну стратегію. До неї долучені усі профільні департаменти та напрямки. Цю стратегію ми проговорюємо з активістами, з громадськими діячами, з людьми, які стикаються з проблемами щоденно. І виробляємо стратегію таким чином, щоб вона була реально реалізуема. Це і показники, які дають можливість зробити оцінку роботи, ефективну оцінку роботи як обласної адміністрації, так і співробітників на місцях. І вона достатньо широка буде по своєму охвату, тому що ми розуміємо, що дуже багато питань є, починаючи знову ж з інфраструктури і завершуючи освітніми проєктами. Що в регіоні вже зроблено для запровадження безбар'єрного простору? Якщо казати за будівництво інфраструктури, на сьогодні ви бачите, скільки багато нових об'єктів з'являється, об'єктів з капітальним ремонтом. В кожному дитячому садочку, школі, спортивному об'єкті, де працюють зараз будівельники, вони працюють вже по державним сучасним нормам, в яких є ДБНи стосовно мобільності і безбар'єрності. Навіть коли ви приходите зараз до оновленої школи, що ми можемо побачити? На сходах раніше ніколи не було перил. А ми розуміємо, що перила сьогодні важливі не тільки для маломобільних груп, але навіть і для бабусів і дідусів, які приходять за своїми онуками до школи. Також можна сказати і пандус. Це не лише для людей на коліскових візочках, а для мам з маленькими дітками, які знаходяться в дитячих колясках. Друге, те, що вже реалізовано в області, це також є безбар'єрність, це закупівля шкільних автобусів. Шкільні автобуси дають можливість дітям з віддалених сільських регіонів приїжджати до опорних шкіл і отримувати сучасну якісну освіту. Скільки у Дніпропетровській області дітей з особливими освітніми потребами і чи можуть вони ходити до звичайних садочків і шкіл? Наразі майже половина шкіл Дніпропетровщини, це 442 заклади, вже мають можливість надавати освіту для діток. Це більше 2500 дітей, які ходять зараз до шкіл. Дякуємо, пані Ольго, що завітали на відкритий. Сьогодні в нашій студії була заступниця голови облдержадміністрації Ольга Горб. Говорили про безбар'єрність і як її запроваджують на Дніпропетровщині.